Але комусь і 2 роки забагато. Ну а правда, хто б міг стільки витримати без води? Якісь героїчні селяни на Черкащині. Уявити таке просто неможливо. У 21 столітті в центрі Європи люди, як мани небесної, чекають на дощ та сніг, збирають живильну вологу просто зі стріх, аби хоча б елементарно випрати білизну. Як же вони виживають? І невже місцева влада не знає нічого про проблеми громади? Чи не хоче знати? У Поташі з роду віку не було такого аншлагу. Тут зібралися чи не всі мешканці села. Уявляється, аж 2 роки люди живуть без води. Воду ми купляємо, у нас в магазині воно привозять. Ми все життя купляємо цю воду. І хоча в кожному дворі є криниця, вода, яка там є, непридатна не те, щоби пити. В ній навіть прати одяг бояться. Я скажу, що я зробив аналіз води в криниці. 16 разів перевищують нітрати, 12 разів кальцій. 10 разів, і ще я не пам'ятаю, який показник. Це по 3 показниках, бо воно дороге, це задоволення. І на Поташі воно в кожного, це в керниці таке. У нас спокон віків там розгружалося добре, я до хімікати. Оце все було під відкритим небом. Оце все воно йшло в нашій криниці, ми його пили. Це ще наші батьки і діди добиваються за цю воду. Нічого не можна добитися. Лише уявіть, аби випрати білизну або помити посуд, люди, немов мани небесної, чекають на дощ. А взимку радіють снігу. У нас взагалі вода м'як в криниці. У нас дуже велика проблема, що немає що й дитині води дати хорошої, якісної. Ми цього добиваємося, щоб дати якісну воду. Прали так само, збирали воду з стріхи чисту і стирали в машинках, тому що невозможно було. Держава виділила на будівництво водогону для селян понад 1 мільйон гривень. Втім, облаштування та ремонтні роботи тривають вже більше 2 років. Тож терпець у місцевих остаточно урвався. Обурені селяни вже пооббивали усі чиновницькі пороги, але у відповідь у них летять самі відписки. Дуже багато скарг написали, в мене всі вони тут. Спочатку ми звернулися в Уманську прокуратуру. Тоді ми звернулися в Державне бюро розслідувань, тоді в аудит-службу, щоб провірили ці кошти, тоді до скічка нашого черкаського голови звернулися, тоді, а саме перед селищну раду, ми до Івасюка, тоді туди звернулися, тоді отсилали письма, я вже, по-моєму, набув скрізь ми. На емоційну зустріч із мітингувальниками цього разу таки прибули чиновники. Запевнили, вже до Нового року довгоочікувана чиста вода потече з кранів у кожному домі в Поташі. А яка ж проблема з водою? Роботи робляться відповідно до того, до кошторисних, до плану виконаних робіт. Все доробиться. Перша черга завершена, скважина зроблена, насоси включені, башня стоїть. Друга черга, на сьогоднішній день осталася одна врізка. Була вже теж зроблена, значить, запчасті, які прийшли, не підійшли, відправили. Я сказав громаді, в цьому році ми його зробимо. В цьому році вода буде. Але місцеві жителі чомусь чиновникам не вірять і вже збираються в разі невиконання обіцянки перекрити трасу. Боїмося остатися без води, бо в керницях води в нас немає. Ми підемо, перекриємо трасу, ми поїдемо у Київ. Що ми будемо робити? Ви згідні на такі радикальні дії? Лопати підемо до нашої селищної ради. Поїдемо у Київ, поїдемо на трасу. Тож, хто першим виконає свої обіцянки, стане відомо вже зовсім скоро, адже новий рік не за горами.